ми даємо гарячого клієнта. Кажу, ну як ви там спілкувалися, ну що у вас там, як? Ой, ви знаєте, ми передумали. Хто хоче в Варшаву? І всі такі, ой, ні, тільки не я, тільки не. Я, напевно, розпочну з самого солодкого, з безкоштовних та можливостей, яких ми можемо сьогодні надавати бізнесу. Вітаю глядачів 12-го каналу. Сьогодні у нас в гостях представник торгово-промислової палати Юлія Олімпіюк. Привіт. Дай 5. Привіт, Максим. Як справи? Прекрасно. Ішла на зустріч в очікуванні чогось нового. Нового досвіду для себе в першу чергу. Окей. Сьогодні говоримо про торгово-промислову палату. Дуже офіційна назва. В двох словах поясни людям, що це за організація. Напевно, я хочу зруйнувати міф, і я часто кажу людям про те, що торгово-промислова палата не торгує і не промишляє, якщо в двох словах. Направду, це є об'єднання бізнесу, тобто бізнес створив бізнес-асоціацію для себе, для ведення здорового бізнес-клімату, представлення, власне, своїх інтересів і відстоювання, скажімо так, свого бачення, оскільки торгово-промислова палата є недержавною, є самоврядною організацією, і на сьогодні є таким, як проміжним елементом між державою та приватним сектором. Тобто є торгово-промислова палата, яка організація, вона допомагає бізнесу, правильно? Так. І є члени торгово-промислової палати, це окремі якісь підприємства, які знаходяться на Волинській області. Правильно розумію? Так, але ми, не, скажімо так, не обмежені Волинською областю, ми об'єднуємо, в нас є члени із інших областей, тому ми працюємо на національному рівні. Як стати членом торгово-промислової палати? Є якісь критерії? Оце підприємство беремо, а цих не беремо? Є один вагомий критерій. Я хочу бути вашим членом палати. Тобто бажання, направду бажання. Є різні досвіди, різні країни, бо практично у всіх європейських країнах і країнах, скажімо так, інших, є торгово-промислові палати, і історія їхня пірнає глибоко-далеко в 1900-ті роки і ще глибше. Тому в деяких країнах, наприклад, Німеччина, членство в торгово-промисловій палаті є обов'язковим. В інших країнах – добровільне. У нас це добровільно. Якщо ти бажаєш, як то кажуть, працювати відкрито, працювати публічно, ти готовий, що про тебе будуть говорити, ти готовий до діалогу з бізнесом, який вже є на теренах області, welcome, запрошуємо до наших рядів. Є якісь членські внески? За членство потрібно платити якісь гроші? Так, так. Оскільки ми самоврядна організація і ми заробляємо самі для себе, тому є дійсно. Є вступний внесок, один раз оплачується, це смішні гроші на сьогодні, 1000 гривень. І є річний внесок. Тобто щороку компанія сплачує залежно від кількості працюючих і розміру компанії. Тобто індивідуальний підхід, але це сума, якщо так, щоб не налякати, від 1500 до 3000 гривень ранжування. Так. Зрозумів. Наприклад, вступила якась організація, підприємство, стала членом торгово-промислової палати. До чого вона отримала доступ? Які привілегії має член торгово-промислової? По-перше, якщо говорити загалом про систему палат в Україні, так, то стаючи членом Волинської палати, ви автоматично стаєте членом торгово-промислової палати України. По-перше, що ж це дає? Не будемо лукавити, це є іміджова складова. І якщо говорити, є компанії, які давно працюють на теренах області, каже, ні-ні-ні, я не хочу, мені не треба, мені не цікаво. Приходить якийсь час і каже, слухай, мені треба терміново стати вашим членом. Питання, чому? Мені потрібно. Ну окей, давай будемо заповнювати, скажімо так, процедурну ту процедуру, та отримаєш свідоцтво, вручаємо. І він каже, ти знаєш, я знайшов клієнта в Німеччині, а там обов'язкове членство. І він каже, а ви є членом торгово-промислової палати? Ну тобто, це є така, знаєш, як іміджова складова, що ти доброчесний, ти працюєш відкрито, плюс, величезний, плюс. Далі ми говоримо про переваги. Першочергове обслуговування членів палати – це іде перевага. Отримання інформації, контактів, інформацію про заходи, які проводить наша палата, і, зокрема, торгово-промислова палата України. Отримання певних пільг, оскільки в нас є грантові програми. Першочергова участь, запрошуються дійсно наші члени.
Давай я тебе переб'ю і виведу тебе на іншу сторону. От я став членом торгово-промислової палати, і палата це організація, яка сама на себе заробляє. Вона надає якісь певні послуги. От розкажи, які послуги надає палата, які є платними, а які є безкоштовними для членів палати? Окей. Послуг надзвичайно є багато, оскільки ми працюємо згідно власне закону про торгово-промислові палати в Україні, тому ми займаємося всією діяльністю, яка не суперечить чинним законодавству. На сьогодні у нас є певний ряд монопольних послуг, які займається суто торгово-промислова палата, на які ми не можемо давати, скажімо, знижки, оскільки вони визначені регламентом системи палат. А є інші послуги, які ми додатково надаємо і на які ми можемо відношенні там до 20% надавати знижки у оплаті, якщо це є платна послуга. Дивився ваші соцмережі. Зараз дуже багато у вас там реклами, пропонуються різні курси, майстер-класи, послуги. Що зараз відбувається, які івенти для підприємців саме в місті Луцьку? Я, напевно, розпочну з самого солодкого, з безкоштовних та можливостей, яких ми можемо сьогодні надавати бізнесу. Ну, але перед цим хочу ще сказати, що на сьогодні у нас є така програма підтримки бізнесу релокованого на Волинь. І якщо компанія релокована на Волині і здійснює свою діяльність, вона може безкоштовно стати членом торгово-промислової палати, зокрема Волині. Це було рішення нашого керівництва для підтримки бізнесу. Стосовно заходів, так? По безкоштовних, напевно, розпочнемо з самого такого цікавого для нас, оскільки ми працюємо з мережею європейських підприємств тільки один рік. Раніше я в цю систему, якщо чесно, не вірила. Та? Як? Яка система називається? Називається Enterprise Europe Network. Ага. Вона діє, це мережева така, знаєш, платформа, вона діє в багатьох країнах світу. На базі даної платформи ми можемо, як посередник, ми долучилися, наша палата отримала таке право, ми можемо реєструвати компанії, це може бути будь-яка форма власності, це може бути фізична особа, підприємство, громадська спілка, університети, тобто градація як така необмежена. Реєструємо компанію, вона заповнює невеликий бізнес-офер, і в рамках даної платформи може шукати для себе потенційних партнерів, шукати партнерів, хто купить їхню продукцію, знайти новий, скажімо так, постачальника сировини. Вона не обмежується, скажімо, лише даним напрямком. Можна шукати для себе цікаві заходи, які відбуваються в межах тої мережі, ну і плюс шукати інвесторів. Є ряд підпорядкувань таких, що компанії шукають для себе компанії, які можуть створити спільне підприємство у нас в Україні. Тобто двобічний такий процес. І це не є спам, оскільки кожна компанія, яка реєструється, вказує лише власне свої дані, які бачить тільки посередник, тобто я, наприклад. Так? Якщо приходить запит від іноземної компанії, компанія каже, мені цікава компанія з Волині під номером таким-то, таким-то. Хочемо обмінятись контактами. Тобто є якийсь майданчик, якийсь сайт, сервіс, на якому можна знаходити клієнтів та партнерів. І на цьому сайті не всі можуть там розмістити свої пропозиції. Не всі. Тобто, а члени торгово-промислової палати мають таку можливість? Так, безкоштовно розмістити свою пропозицію і отримати потенційного клієнта. Я, до речі, на вашому сайті помітив вас окремим пунктом, зазначено, що є допомога експорту на Канаду. Так. Чому саме Канада окремо виділена? Там якісь є особливі партнери? Так, навіть не партнери, а це був 2017 рік, якщо я не помиляюсь, кінець 17-го, початок 18-го, Україна підписала угоду. Угоду про зону вільної торгівлі з Канадою. І в рамках тої угоди близько та навіть понад 90% товарів можуть розмитнюватися і потрапляти на ринок Канади з нульовою ставкою мита. Це дуже цікаво. І в той час, коли ця угода була підписана, реалізувався проект уряду Канади, канадсько-українська, називалась вона QTIS. Вона надала привілейоване право саме представникам палат. І у нас в палаті є представник сертифікований, так, який може розповідати. По-перше, він навчився, як це здійснювати, що робити, яка логістика. І в той час було виділено 5 пріоритетних напрямків діяльності з Канадою. Це було іграшки, це було взуття, одяг. І навіть не іграшки, це були в загальному одяг, взуття, кондитерські вироби, IT-послуги, до речі. І це були меблі.
в рамках тої програми, після того, як наш консультант отримав знання, на теренах області ми проводили ряд заходів, тренінгів, проте доносили волинському бізнесу, як все ж таки правильно працювати з Канадою. І канадські компанії надавали пільгову участь нашим компаніям, і ми маємо величезну таку історію успіху. Наше волинське підприємство взуттєвої промисловості «Кадар Техно», я думаю, ви знаєте, так? Вони відвідали виставку канадську, вони знайшли там партнерів, і до сьогодні вони експортують своє взуття в Канаду. Мені здається, що існує якийсь моральний бар'єр в українця, коли він тут щось виробляє, і от ця от ідея завжди присутня, а як класно було б цей товар або послугу продавати за кордон. Торгово-промислова палата, наскільки я розумію, ці моменти бере на себе і допомагає пришвидшити всі ці процеси. От, наприклад, хтось виробляє там стільчики, да, там меблі. Скільки часу потрібно на усі ці, наприклад, в Україні виробляється якийсь продукт, і в Європі є люди, які готові його купляти. На документальну всю історію скільки часу приблизно уходить? Я тобі скажу, що експорт – це гра вдовгу. Направду, вона може тривати навіть до півтора до двох років. Якщо ти хочеш, намір маєш, ти проаналізував, що ти готовий до того, ти маєш товар, ти маєш відповідну сертифікацію до того товару, бо ти в Європі маєш довести, що твій товар не є, не нашкодить, що є безпечним, та знайти клієнта, налагодити, відібрати собі канал продажу, як зробити, знайти того клієнта, проаналізувати, чи це твій ринок є дійсно важливим, скажімо так, для тебе, і ти маєш там, знаєш, геп, ото є така можливість туди пірнути і ту нішу, як то кажуть, заповнити. Це довго, це непросто. Але якщо починати і робити, то, скажу так, в межах, це не є супершвидко, і немає такої чарівної таблетки, що палата зробить за вас все. Ми можемо надати інструменти, але ми не можемо пропрацювати всі етапи. Я тобі скажу, що в мене власний досвід, ми даємо гарячого клієнта. Кажу, як ви там спілкувалися, що вас там, як? Ой, ви знаєте, ми передумали. І ти такий думаєш, Тобто все залежить від проактивності компанії і готовності все ж таки рухати. Я, до речі, бачив вас на сайті, зараз рекламуються курси для підвищення продажів. Хто його проводить? Михайло Зданевич. Розкажи детальніше, хто це? Добре, привідкрию завісу. Це наш новий проект, який буде стартувати. Та він підтриманий USAID-ом, американським урядом. І ми довго до цього йшли, але ми бачимо, що є зараз попит на те, що багато компаній не мають експортних менеджерів, не мають правильно, як ти кажеш, мають бар'єр і не знають, як закривати продажі, як спілкуватися зі своїм потенційним партнером. І ми зробили для себе висновок, ми дійсно ж шукали підґрунтя, бо американський уряд просто так грошей не дає, ми мотивували, чому саме зараз потрібно, що, будьмо відверті, якщо і український ринок відновиться, та після війни продавати тут буде набагато складніше. А відмежовувати оцю таку територію, що ми знаходимося локаційно біля кордону, гріх не використовувати. Тому дуже багато зараз компаній дійсно втратили ринки збуту, шукають нові і тому зацікавлені в експорті. Ми хочемо в рамках цього проєкту запустити, по-перше, школу продажів з Михайлом Зданевичем, і вона буде офлайн. Ми дуже раді, це буде офлайн, це буде 11 тренінгів по продажах онлайн, продажі бізнесу, продажі кінцевого клієнту, і далі по списку ми... Тобто всі зустрічі будуть у вас в приміщенні знаходитися? Так. До речі, у вас дуже крутий офіс, і мені дуже подобається ваш конференц-зальчик. Мені здається, там комфортно проводити подібні зустрічі. Так, направду. В нашому попередньому офісі нам було трошки тіснувато, і якщо вже було більше 30 осіб, і ще в нас була колона в залі, якщо пам'ятаєш, це було надзвичайно незручно. А зараз у нас великий зал, до речі, ми його і в оренду здаємо, коли ми ним не користуємося особисто, то є можливість... До речі, а скільки коштує оренда залу? Зараз опалювальний сезон включається, то ціну трошки піднімемо. Але загалом година 1080 гривень з ПДВ. З обладнанням, з усім необхідним, скажімо так, для проведення заходів. А якщо член торгово-промислової палати приходить і хоче провести якийсь івент, буде якийсь супровід медійний? Буде, абсолютно буде. І я тобі скажу більше, ми дуже клієнтоорієнтовані.
якщо навіть клієнт каже, слухайте, ну мені треба в Конче, але я не маю бюджету, ми можемо піти на поступки і виступити партнерами, надати приміщення. Івенти. Які івенти плануються зараз? Які івенти планує зараз торгова промислова палата? Я що кажу про ті, які вже зараз відбуваються, до яких можна долучитися і які є безкоштовні. Ти можеш і про платні розказати. Розкажи, що найцікавіше. Я хочу дати щось корисне, знаєш, бо консалтингові послуги надзвичайно вартісна складова. І не кожен готовий заплатити там відносно велику суму, для них сьогодні не посильно, та думаю, ну, я буду платити за аналітику ринків. Та навіщо, знаєш, немає такого розуміння і правильного підходу до будови своєї експортної стратегії. Дайте мені просто клієнта, я буду продавати. А так не працює. Якщо навіть тобі скаже, от мій партнер продає в Естонію, я хочу туди продавати, а в нього аналітика була, і він втрапив в той потяг там пару років назад, а це може бути вже нерелевантно. І треба дослідити, хто твої конкуренти, чи ти можеш втрапити на той ринок, чи в тебе упаковка відповідає, розумієш? Я на 100% з тобою погоджуюся. У мене якби маленька історія. Я не працюю з крупними підприємствами. Ми запускали доставку піци, і здається, що піцу хочуть всі. А насправді, коли ти не починаєш запускати і рахувати кількість людей і кількість закладів, то виходить, що і не така то й велика аудиторія, яка хоче замовити піцу. Тобто, або хоче замовити, але не в тебе, правильно? Так, або не в мене. Тобто є вже бренди розкручені, які, до яких вже люди купують роками, і вони не хочуть міняти піцу. Це як кава. Люди хочуть пити каву щодня одної тої самої якості. Вони не хочуть щоразу пробувати іншу. І більше того, я тобі скажу, є бренди, яким прощають їхні якісь факапи, бо ми звикли до них, так? Так, бо ми їх любимо, є якась вже є до них лояльність і так далі. Направду. От зараз торгово-промислова палата – це отакий осередок лояльних компаній, які працюють, які хочуть працювати, хочуть розвиватися. Бо не всі стукають, направду, не всі хочуть, скажімо так, рухатись. Давай про івенти. Які івенти зараз? Куди записатися, куди піти, як себе прокачати? Окей. Вже зараз у нас діє проєкт «Об'єднаний фронт», економічний фронт двох регіонів. Спільно з Запорізькою торговою палатою ми проводимо ряд вебінарів. Це, зокрема, спеціалісти з маркетингу, з зовнішньоекономічної діяльності, фінансова сфера, податкова, ну і, там, наприклад, інтелектуальна власність, яка дуже актуальна при виході на нові ринки. Вже вони зараз стартують. З програмами тренінгів можна ознайомитись у нас на сторінці, можна долучитися, зареєструвавшись, і прийти онлайн на зустріч, поспілкуватись з конкретним, скажімо так, фахівцем, який тебе цікавить. Раптом щось не так не склалося. У нас на сторінках ми викладаємо записи. На YouTube-каналі у нас є всі записи всіх вебінарів. Та ти не зможеш долучитися і задати питання, але переглянути актуальну інформацію для себе ти можеш. Тобто вже зараз діє. Цікаво. Безкоштовно. Долучай. Наступний івент. Зараз також в рамках міжнародної організації з міграції за підтримки уряду Німеччини у нас є програма «Відновлюйся та експортуй». Це вже ті компанії, які дуже хочуть експортувати або експортували і зараз хочуть переорієнтуватися, можуть подати заявку безкоштовно. Знову ж таки, нагадую, ви знаєте, сьогодні така солоденька, все безкоштовно. І плюс цій програмі перевага надається релокованому бізнесу і не тільки. 40 годин безкоштовних консультацій може отримати компанія, яка пройде вимоги нашого донора і організатора саме того проєкту. Знайти ринок, проаналізувати своїх конкурентів, побачити вимоги до продукції на конкретному ринку, пошукати холодні контакти, порекомендувати маркетплейси. Це все в наших силах. І підібрати виставки, в яких ви можете взяти участь. О, давай це про теж... виставки. Давай. До коронавірусу, до війни дуже багато було бізнес-поїздок з палатою в Європу на виставки. Зараз ця історія жива. На жаль, поки вона припинила трошки своє існування. Якщо ми і їздимо, в минулому році ми їздили, в нас при палаті ще існує жіноча ділова палата, але, скажімо так, це вимога часу, оскільки ми можемо подавати під жіночі напрямки якісь проекти реалізувати, ми маємо можливість, то чому не користуватись, так? З жіночою палатою ми їздили у Люблін на форум лідерок Любельщини, тому, на жаль, поки тільки так.
ті, хто виїзні, зокрема, це жінки, які зараз, як я кажу, тримають економічний фронт, то ті і відвідують такого ряду заходів. Онлайн-виставки ніхто не відміняв. Я зараз всім кажу, будь ласка, працюйте, готуйтеся, бо це дуже важливо. Прийміть участь в онлайн-виставці. Всі думають, що це так, знаєш, прийти, показати і піти. Поясни, що таке онлайн-виставка. Є маркетплейси, такі навіть майданчики, які проводять онлайн-виставки. Дуже багато виставок, навіть як ми з тобою колись відвідували в Варшаві, та виставки проходять в двох форматах – офлайн і онлайн, такий гібридний. Ти можеш надати каталог своїх зірців продукції, ти можеш описати, подати інформацію про себе. І твоя інформація буде присутня на майданчику експонентів, хто виставляється. Навіть в онлайні можна призначити зустріч потенційному партнеру. Тобто, пропрацювавши всі ці моменти правильно, навіть в онлайні можна взяти участь у такого виду заходу. Дай я на свою мову покладу. Давай. Тобто, це якісь є сайти, сервіси, так. Дає є вітрина. Де люди виставляють свої послуги, товари, і ця вітрина максимально рекламується в певних колах для того, щоб партнеритись. Правильно так, я розумію? Так, так. Це можуть бути галузеві виставки, наприклад, будівельні, це можуть бути виставки харчові. Тобто так, онлайн-виставки і такі, ми не хочемо матюкатись, матчмейкінгові платформи для обміну контактами дійсно існують і мають право існувати в рамках зараз сьогодення і ковіду, і війни. Тому так. Я дуже сумую за тими часами, коли ми їздили за кордон на наші ділові поїздки. Розкажи найцікавішу, найприємнішу, якийсь спогад з поїздок торгової промислової палати з її членами. Ти знаєш, скільки в мене було поїздок? У мене навіть було таке в місяці, що два рази в місяць ми мали відвідати якусь виставку. Вже кажуть, хто хоче в Варшаву? І всі такі, ой, ні, тільки не я, тільки не. Направду, було дуже багато, багато контактів. Ну, цікаве питання, направду. Саме цікаве. Швеція цікава, коли ти перепливаєш Балтику, і після того маєш і ділові контакти, і морське ім'я. Ну, це дуже атмосферна поїздка. Але, направду, саме цікаве, це, напевно, була, до речі, ти був учасником тої поїздки, коли ми їздили в Берлін на виставку. Це бомбезна. Фрутлогістика, пам'ятаєш? Так, да, це бомбезна була поїздка. Мене Берлін вразив. От я не сильно багато подорожував по Європі. Ну, там був в Польщі, був, де я ще був, в Берліні ще був. Так. То Берлін мене дуже вразив. Це якесь космічне місто, космічні люди, космічні будівлі. Ну, дуже круто. Окей, вибач, що перебив. Але продовж. Виставка, ну, направду, теж дуже космічна. Так, виставка була дуже величезна. Ми там набрали цілу купу контактів. Вона була а яка вона була смачна, ти пам'ятаєш? Можна було тестувати, пробувати всі продукти, оскільки це була і фрукти, і овочі, і продукти переробки, ну і плюс упаковка додатково. Я пам'ятаю, ми бігали, оббігали все. Це було дуже надзвичайно цікаво в плані виконання. Я кажу, досить часто кажуть, ну, неефективна була виставка. Я кажу, що ви включаєте в той момент ефективності? Що ви додали, що ви вийняли, як то кажуть? І люди підвисають. Ну, люди не готуються. І ми багато зусиль докладаємо до того, що до кожної виставки треба готуватись, навіть якщо ти їдеш відвідувачем. Ми тут живемо як в коробці. Ми не бачимо, як можна розвиватися і куди. Ми намагаємося заробити один на одному, дивимося один на одного. А я завжди, коли їжджу в такі поїздки, я приїжджаю заряджений, купа ідей, дай Боже сили відфільтрувати, хоч щось корисне, чи щось правильне вибрати з усього того, що з'явилося нового в голові. Я дуже раджу всім глядачам і членам палати, якщо є можливість кудись поїхати, якщо запрошують, то треба однозначно їхати. Направду. Я кажу, в стінах свого кабінету далеко не знайдеш нову ідею, як можна шукати в нетрях інтернету, але спілкуючись з людьми, обмін енергіями, це набагато важливіше. І найбільше, знаєш, для мене похвала після таких поїздок, коли спілкуються, наприклад, два керівника підприємства і каже, слухайте, що, робиш ящики? Пластикові для харчових продуктів. Слухайте, я всю Україну об'їздив, щоб знайти. А ти в мене тут в області. Оце найбільша, знаєш, таке синергія і об'єднання отаких емоцій. І можна ще одну поділюся емоцією? Давай. Стосовно того самого Берліну. Якщо я не помиляюсь, це був ще якісь там 16-ті роки, та? Я бачив каталоги експонатів українську компанію. Ну, це для мене був, знаєш, на рівні космосу. Це компанія поїхала, виставилася, скажімо так, я бігла, минаючи всі перепони, мені так хотілося побачити, як Україна представить себе. У мене був негативний досвід, направду.
компанія, неважливо, як вона називалася, вона була реально не готова до виставки. Не було візуального контакту, не було підготовка персоналу, яке тебе поглядом ловить і каже, ходи, я тобі запропоную. А ви готуєте компанії до виставки? А вже ж. А що входить? От, наприклад, я хочу на виставці приймати участь. Що мені для того потрібно? Це теж гра вдовго, але якщо це правильно робити, то це все можна пізнати. Я тебе запрошую на свій вебінар, який буде відбуватися в грудні. Ти проводиш? Так, саме я. Окей. В рамках того проєкту, що я казала, об'єднаний фронт двох регіонів, де я розповідаю про виставки, бо я на сьогодні є уповноваженою особою, це є монопольна послуга палати, ми видаємо документи на товар, який тимчасово їде на виставку там та чи для проведення сертифікації з обов'язковою умовою повернення. Це як митна декларація, грубо кажучи. То про виставки можемо говорити довго, реально. Що потрібно підготувати? Підготувати стенд, зрозуміти і вміти вчасно зловити локацію, де буде прохідний, де буде більша аудиторія, як ти будеш її приваблювати. Якщо пам'ятаєш, на фрутлогістиці звичайний стенд з якимись там фруктами, овочем, і в них там фонтани б'ють з усі сторони. Здається, дрібна атракція, скільки там було людей. Людей, так. Да. Тобто треба подбати обов'язково про візуалізацію, щоб зачіпало, скажімо так, щоб хотілося зупинитись. Подбати про матеріали, які ти будеш, бо обов'язково треба щось лишити по собі. Ну, я так коротко, да? Подбати про сам товар. Не варто захламащувати весь стенд всіми товарами, які виробляє компанія. Треба зупинитись на якомусь одному все ж таки. Пропрацювати прайси, по якій ціні ти готовий продавати. Виставки – це взагалі унікальна можливість познайомитись з топ-менеджментом і компаніями, бо дуже часто саме керівники, тобто ті люди, які приймають рішення, беруть участь у виставках. А можеш в цифрах сказати? От, наприклад, скільки вартує взяти дуже участь? Дуже різна участь. Якісь приклади, можливо, наведи? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про нашу компанію Modern Expo, та, я думаю, можна називати цифри, то вони стартували від $200 і зараз виставка обходиться до з нулями в 6 знаків. Ну, тобто все залежить від площі, від квадратури, в що ти закладаєш, чи ти везеш обладнання, чи ти орендуєш. І от навіть була уже під час війни, ми оформляли виставку для Модерну. І вони робили величезний стенд з простріляними стінами. Ну, це дуже було, знаєш, так надихаюче показати європейцям, що відбувається у нас, і нагадати, що все ж таки варто дбати про безпеку вже сьогодні. Немає безпечного місця. Ти так сказала, від $200 і зразу Modern Expo. А нас дивляться от звичайні підприємці, да, які щось так виробляють, якісь невеличкі виробництва. І мають вони шанс попасти на цю виставку? А вже ж. І я рекомендую, перш за все, перед тим, як поїхати і виставлятись самостійно, відвідати виставку як відвідувач. Це такий кльовий промисловий шпіонаж, який не замінить. Ти хочеш побачити, що робиться на ринку. Їдеш, наприклад, на ринок, виставку в Німеччині і дивишся, наприклад, будівельні матеріали, які представлені. Ти вже можеш зрозуміти, що продається, що представлено. Найбільше, ти можеш закрити якесь своє больове питання, як вони вирішують той чи інший кейс, з упаковкою, як води. Це ж можна підглянути, і це не заборонено. Ти можеш таку черпати інформацію, яку ти не почерпнеш в інтернеті. Виставки – це унікальні. Виставки за кордон все ж таки плануються чи не плануються в найближчий час? На сьогодні організовуються бізнес-місії. Литва, прибалтійські країни запрошують, зараз ідуть перемовини з турецькими компаніями, Саудівська Аравія викликає інтерес до наших компаній, тобто на бізнес-місії вони нас запрошують. Якщо раніше двері палати були відкриті для хорватів, для поляків, для німців, тобто їхали індуси, пам'ятаєш, як були зацікавлені в сфері IT, ми запрошували вас, то зараз, звісно ж, менше. Але 2 місяці тому нас відвідав представник Тайваню. Такий досить налаштований на співпрацю представник, і уряд досить такий проактивний. Вони надають нашим компаніям пільгу в участь у виставках у себе там, в країні, в Тайвані. Окей. Хочу виділити з нашої сьогоднішньої розмови продажі, так? Так. Буде курс, проводить його Михайло Зданевич. Михайло Зданевич.
Запрошуємо усіх глядачів на цей курс, він є безкоштовний. Так. Скільки людей може бути від одної компанії? Ну, бажано, щоб від однієї компанії був один представник. Якщо буде більше, ну, ми можемо, скажімо так, іти на поступки, аби бути дійсно клієнтоорієнтованими. 13 тренінгів відвідати можна вибірково, не обов'язково записавшись на курс, ти мусиш проходити, як то кажуть, всі. Ні, ти можеш обирати собі тему, яка тобі найбільше відгукується, яка тобі потрібна, скажімо, на сьогодні. Отримати мікрокваліфікації з продажів – це, як я кажу, must have сьогодні. Зрозумів. А подальше в рамках того проєкту ще буде школа експорту, тому долучайтеся обов'язково. Інформацію ви знайдете у нас на офіційних сторінках. І будуть надаватися консультативні послуги в рамках проєкту безкоштовні для компаній, які того потребують. Тому ласкаво просимо всіх у стіни торгово-промислової палати. Юля, в нас є традиція давати якісь плюшки, бонуси нашим глядачам. Давай за найкращий коментар, який тобі сподобається під нашим відео, буде якийсь подарунок від палати. Супер. Наприклад. Тільки за. Безкоштовна консультація від мене по питанню експорту або будь-якому іншому питанню, який зараз болить бізнесу. Ми 95% кейсів рахуємо успішними. Якщо раптом ми не знаємо, як його вирішити, то ми знаємо, хто його вміє вирішити і хто допоможе. Тому тільки за. Клас. Глядачі 12-го каналу, запрошую коментувати це відео. Юлічка вибере найкращий коментар і отримаєте безкоштовну консультацію з приводу експорту товарів з України за кордон. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал. До зустрічі. До зустрічі. До речі, Юль, а от війна як вплинула на роботу палати? Ти знаєш, наші клієнти витягували нас і давали такий поштовх, запити. Я втратив ринок, я втратив сировину, що робити, куди бігти. Тобто оці запити насправді мотивували робити щось і рухатись далі. Але хочу сказати, що якби не наші Збройні Сили, то не мали б ми можливості того всього реалізувати, тому велика їм пошана. Я безпосередньо дотична до того питання, тому дуже болить. Ранок почала з того, що написала «Живий, все окей», отримала плюсики, день вдався. Тому... Щоб додати, то треба заробляти. Давай старатися працювати саме на цьому так, фронті. Саме так. Все.